Нині на виробництві задіяні 5 фахівців. До повномасштабної російської агресії було майже в 10 разів більше. Власник однієї з миколаївських меблевих фабрик Валентин Більський розповів кореспондентам Суспільного про роботу підприємства у 2022 році та спроби відновити потужності. Після 24 лютого 2022 року настала певна розгубленість, говорить Валентин Більський. Але коли були відбиті основні атаки на Миколаїв, наприкінці квітня почали думати про відновлення виробництва. Ми зрозуміли, що треба братися до справ і намагатися, ну, в першу чергу, закрити ті борги, котрі у нас на початку року з'явилися як зобов'язання по контрактам, по нашим клієнтам. Тому, зібравши інформацію про тих, хто готовий вийти і якимось чином докластися до закриття наших відповідальних клієнтських зобов'язань, десь, я думаю, що в травні буквально декілька людей разом зі мною ми почали виходити. Отримували замовлення, викликані саме подіями воєнного часу. За потребами часу ми почали працювати і розкладачки, і ліжка. На нас виходили благодійні організації, які допомагали під час війни, давали запити, які не потрібні були внутрішньо переміщеним особам, людям, біженцям, які приїжджали з території, на яких велися бойові дії. Почали звертатися і потужні компанії. У грудні 2022 року підписали новий контракт. Дунайське пароходство замовило у нас меблі. Думаю, що це підприємство зараз одне з небагатьох, хто розвивається. Знаємо причини по зерновим угодам. Тому, виконавши контракт, отримали нарешті хоч якісь кошти для обігу. Серед суб'єктивних факторів, що особливо нелогічні під час війни, власник підприємства називає непоступливість банків у питаннях реструктуризації фінансових зобов'язань. Має і претензії до податківців. Це тема для окремого сюжету. Щодо планів, колектив підприємства має надію відновити довоєнні обсяги виробництва та взяти активну участь у відбудові звільнених від агресорів територій. Зможемо відновити рівень виробництва, люди, вони повертаються, ті, хто раніше виїхав по якимось своїм особистим обставинам, вони повертаються, до нас звертаються, що ми вже на місці, ми готові. Ми сподіваємось, що те, що ми зберегли, як мінімум, бажання працювати в цій сфері, в цьому місті, в цій країні, допоможе нам в майбутньому достатньо швидко стартанути. Після перемоги, я сподіваюся. Але як тільки почнуться більш серйозні відбудова нашого регіону Херсонщини, ну і далі назад повернених територій наших українських. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.